Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні, безумовно, буде одна з таких. Знаєте, у нас сьогодні буде розмова, ну, звичайно, присвячена тому, що відбувається зараз навколо України, пошуку можливих союзників для нас, нових союзників, старих союзників, як завгодно це назвати, бо Україна в дуже складній зараз ситуації. І, безумовно, нам потрібні зараз ті країни, які можуть стати нашою опорою, фундаментом, чиї інтереси можуть співпасти з нами, може якась етика спільна. Ну, це дуже важливе питання, враховуючи, в якому надскладному геополітичному становищі зараз опинилася наша країна. І от сьогодні ми з вами спробуємо поговорити, ну, не ми з вами, ви, шановні слухачі, глядачі, сподіваюся, побачите і послухаєте. А от наш сьогоднішній гість – це людина, яка дійсно в певному сенсі є унікальна. Чому? Тому що вона є справжнім спеціалістом по країні під назвою Японія. І тут, напевно, ну, окрім того, що людина є професор, людина, яка написала багато книжок, яка є дійсно спеціалістом з японської культури, японської писемності, японської релігійності, там, релігійних їх вірувань і так далі. Але ще й дуже важливо, що наш нинішній гість 20 років прожив в самій Японії, в якості викладача в одному з найдавніших чи найдавнішому японському виші. Тому це прям дуже цікавий досвід. І хоча, повторюся, наш сьогоднішній гість, він не політик, він не розвідник, він скоріше науковець. Але от мені здається, саме в такій розмові і можна знайти ті точки дотику і розуміння цієї країни, яка, до речі, на мій погляд, дуже навіть була би і не проти з Україною встановити тісні взаємостосунки. І отже, наш сьогоднішній гость – це пан Андрій Накорчевський. Вітаю вас, пане Андрію. Вітаю вас і вітаю всіх глядачів і слухачів. Дякую, що знайшли час приєднатися до нашої розмови. Ну і, власне, давайте для людей ви просто розкажіть, будь ласка, де ви, ну, то просто, щоб люди розуміли ступінь експертності вашої думки по Японії, тобто, скільки ви там жили, що ви робили, а потім вже будемо спробувати через призму їх, скажімо так, культури, розуміння світу, зрозуміти, чи може Японія стати однією з наших опор в цьому новому, мінливому і дуже небезпечному світі. Прошу. Я маю виткову вищу освіту, японська філологія, закінчив Петербурзький університет. Це було ще за тих часів, коли української кафедри не було ніякої, відповідно. Тобто в 80-му році я туди поступив після того, як відслужив в армії і пропрацював на заводі «Арсенал» токарем. Потім я закінчив, знов таки, за відсутністю у нас фахівців, аспірантуру Інституту філософії в Москві і захистив там дисертацію на тему релігійного філософчення Іпена. Потім я виграв конкурс газети «Асахі», яка запрошувала молодих науковців зі всього світу. Там було лише 5 кандидатур і більше ніж 1000 конкурентів. Я подав свою заявку на дослідження, мене туди запросили. Я потрапив до Японії як стажер Токійського університету, державного університету, на кафедру індійської філології і буддології. Там вчився майже 2 роки, тобто я ходив на семінари і аспірантуру. Там, ну, не закінчив формально, бо формально мою кандидатську визнали як PhD, тобто доктор філософії. Після того я вирішив, що я повинен залишитися в Японії, тому що коли бібліотеку Токійського університету державного, в мене був певний шок від тої кількості літератури, яка була, тобто для того, щоб свою дисертацію тоді в Москві, де я був, я виписував майже всі книжки з Японії, бо жодної книжки з цього факту не було. Я зрозумів, що я хочу залишитися в професії, я мушу бути тут. Ну і для того, щоб бути тут, я, ну, працював і перекладачем на уряд, на агенцію по технічному співробітництву, тоді приймав різні делегації з тоді ще Радянського Союзу. Після того я працював на компанію Marubeni Corporation, це одна з 5 найбільших компаній, може, не тому у нас в Україні, тому що на відміну від, скажімо, такої корпорації як Mitsubishi, де всі знають, що там Mitsubishi є машини, Mitsubishi є там телевізори, те мені вона менш відома, але там і Subaru туди входять, і компанія Fuji, і все таке інше. Тобто я працював в відділі стратегічного планування і одночасно
читав лекції в університеті Васеди, в університеті Києва, як цей, як у нас кажуть, погодинний викладач. А потім університет Києва запросив вже на постійну роботу. Після того я 25 років пропрацював в університеті Києва. І, тобто, мій стаж перебування в Японії 30 років. В 2020 році я звільнився, тобто вийшов на пенсію раніше, звичайно, ніж міг, бо хотів повернутися до України, бо крім всього іншого, я займаюся ще й ландшафтною архітектурою, роблю сади, як архітектор теж працюю, і мені було цікаво реалізувати більш практичні речі і, так би мовити, видавати книжки. Одночасно в Україні я започаткував серію, яка почала виходити в видавництві Art Hus спочатку, це так званий світовий текст східних культур, але тому що Артхус змінив свій напрямок і більше рухається в бік саме такого мистецтва, то я цю серію з дозволу на власника Артхус переніс в видавництво Астролябі, де вона ось-ось повинна виходити, і там буде багато цікавого, не тільки щодо Японії, а й інших східних культур. Основна ідея цієї серії полягає в тому, щоб дати читачу українському доступ до першоджерел, але з коментарями професійними, але написаними не академічною людською мовою, як я кажу, щоб всім було все зрозуміло, щоб до незамулених джерел ми могли повертатися, а не читати виключно там переклади, як у нас часто, на жаль, буває, коли перекладають на українську, переклади зроблять спочатку на російську, а потім на англійську, а потім на цей. Тобто проблема в тому, що ці тексти такі складні, світоглядні, вони потребують саме не знання мови, а знання самої філософії, релігійної системи. Тому всі тексти, які будуть виходити в цій серії, вони зроблені просто саме мови, а спеціалістами саме в цій сфері ми очікуємо багато чого нового. Сподіваюсь, вам буде цікаво на це все дивитися. Ну, приблизно ось так. Зрозумів. Ну, от тим більше тепер цікаво поговорити про і ваш досвід життя там, і взагалі, от саме, ну, звичайно, треба розуміти, що, звичайно, ви звідти поїхали прямо напередодні, ну, там, за півтора року, я так розумію, до початку Великої війни нашої, але все одно, яка різниця, війна то вже йшла на той момент, з 14-го року, і певна позиція, я думаю, японців вже була. Ну, по-перше, от мені дуже цікаво зрозуміти, от за вашим досвідом, тобто японці достатньо чітко розділяють, тут такі росіяни, тут такі українці. У них немає такого, щоб вони думали, ну от ви ж знаєте, да, як багато країн, які дуже далеко, вони такі, та, ну, типа там, мало ли ми будемо в цьому розбиратися. Японці розуміють, да, різницю дуже чітко, чи ні? Ну, ви знаєте, абсолютно ні, це не так. А, от власне. Для них взагалі для них terra incognita, єдине, що японці знають, коли вони зустрічались, ну, тоді ще зі мною, і, тобто, вони єдине знають в Україні, що тут у нас є чорнозем, на цьому крапка. А, отак от, чорнозем, не Чорнобиль, не Шевченко, не там, не Динамо, а саме це. Звичайно, ну, тобто, у них в підручниках шкільних написано, що Україна – це житниця, там є гарний чорнозем. На цьому все крапка. Тобто, ну, більше нічого, ніяких відомостей не було. І я ж просто, ну, не тільки допомагав організовувати нашу амбасаду України в Японії, і всі організаційні моменти, і намагався це як сприяти, і те саме допомагав і першим послам Японії в Україні. І, до речі, я просив одного з перших послів, і він випустив книжку, про єдину книжку на той час про історію України, де я був консультантом, і я, так би мовити, я йому допомагав відрізнити український, власне, історичний наратив від російського. Це досі єдина книжка така, більш-менш научно-популярна, яка вийшла з японською мовою про історію України, де я намагався
ми з послом багато про це говорили, і намагався зробити саме потрібні акценти, щоб японці нарешті зрозуміли, що Україна – це окрема країна. Ну, ви ж знаєте, як у нас історичний наратив, він же російський, не тільки в Японії, по всьому світу, що вони ж вважають, що їх історія почалася з Києва, з Русі, і це от Русь і Росія, ця співзвучність грає на те, що вони розігрують цей традиційний наратив, що вся історія почалася звідси, а Україна взагалі тут не до чого. І це якось, ну, переконати, розрізнити. Ну, в цій книжці це якраз і було дуже рідко написано. Вона була науково-популярною, вийшла в популярній серії. І мені здається, що зараз вона користується найбільшим попитом, тому що це, ну, така перша інтуція, наскільки я знаю. Може, я помиляюся. Книжка, яка саме акцентувала українську точку зору. Тобто японці Україну не знають нічого від слова зовсім. І зараз тільки от війна. От у нас був Чорнобиль, ще вони знали Бубку цього нашого стрибуна з шестом Шевченко, не того Тараса Шевченка. Ну, звичайно, Андрія, не? Так, Андрія Шевченка. Ну, потім був Чорнобиль, ну, тепер війна. І, ну, в цілому таких україністів то в Японії і небагато дуже, маю на увазі, на академічному факу я був в цьому товаристві, звичайно, досліджень українських від самого початку і намагався, хоча я не україніст, але хоч просто якось дотичний до того, але воно таке. Ну, зрозуміло. Тобто не дуже вони розуміють. А тоді от таке питання інше. Тобто, дивіться, дуже цікаво, як японці, особливо, ну, в приватних, дуже, так скажемо, бесідах, не на офіційному рівні, ставляться до росіян, особливо враховуючи, що у них, нагадаю, якщо хто не в курсі, друзі, Японія досі не підписала ніякої мирної угоди ні з Радянським Союзом, ні з РФ, тому що вони так і не визнали окупацію своїх Курильських островів і так далі. Тому от, дуже цікаво, як вони реально ставляться до Росії, що вони думають про них, які в них думки, особливо от уже коли після 14-го року, коли Росія вже остаточно почала показувати, що це та сама Росія, яка з Японією воювала і яка у них відкусила Курили. От дуже цікаво ваші враження і спогади. Ну, це приблизно та саме, це подвійне ставлення, яке, ну, пропонував ще Радянський Союз, і звісно, що там на рівні політичному, ну, ви ж знаєте, що Японія, перш за все, територіальна проблема з Росією. Так, так. Це єдина країна, це той диспут, який триває, тобто Японія вимагає повернути острови, і там, яку вони вважають частиною японської території, яка була загарбана СРСР, правильно говорити, після Другої світової війни. Потім це перейшло Росії, вони намагалися з кожним керівником домовитися, приїжджав Горбачов, приїжджав там Єльцин, вони просили повернути, ці довгі розмови йшли. Ще навіть запрежнього, здається, два острови пообіцяли повернути, якщо підпишуть цей мирний договір. І японці ж показували цю декларацію там всім керівникам, але, як то кажуть, камінь з місця не зрушиться, проблема не вирішена, але вона великим рухом через те, що цих переселенців, всіх островів, вони вже або померли, або люди досить такі похилого віку. Тобто вона така більш політизована, локальна. Але існують праві організації японські, які постійно перед амбасадою Росії, вони намагаються туди приїхати і прокричати вучномовці, у них є такі спеціальні автобуси маленькі, і щоб повернули острови, а японська поліція їх виловлює, перегороджує дорогу. Ну, тобто це от 30 років, що я був в Японії, ця гра така от продовжується, ті намагаються прорватися під амбасаду, поліція це не дає, тому що це дипломатичне представництво, ось вони так, от вони граються. Тобто російська амбасада, вона, так би мовити, в облозі. Тобто з усіх боків, по всіх дорогах стоять поліцейські, які
відслідковують оцей трафік оцих ультраправих з їхніми гучномовцями, які вони наближаються, вони вибігають цими бар'єрами, спеціальними передвижними перекривають цей. Вони не можуть їх арештувати, тому що я маю на увазі оцих протестувальників, тому що вони нічого незаконного не роблять. Тобто вони там покричать здалеку і їдуть далі, бо теж тоді вони б наче порушили правила дорожнього руху, а правила в Японії – це святе. Найсвятіше, що може бути. Тобто, ну, от приблизно таке ставлення. І звісно, що ця російська чи радянська пропаганда, звичайно, ці Достоєвський, Чехов, театр, балет, постійно приїжджає, звичайно, це багато дуже фанів, потім що фігурне катання, це російська гімнастика, це все от такий спадок Радянського Союзу. Є люди, які фанатіють від цього і не бачить нічого такого страшного в тому, щоб спілкуватися з росіянами, але однак на політичному рівні, хоч багато було спроб вирішити цю політичну проблему, ні до чого не дійшло, є певні такі, ну, я різні чув відгуки щодо росіян. Не знаю, чи варто їх повторювати в ефірі, мабуть, я поки втримуюсь від цього. Ні, треба, пане Андрію, я поясню, чому треба, дивіться, просто, я, якщо коротко, чому я от зараз про все це буду з вас питати, тому що, дивіться, Японія зараз явно займає одну з найбільш проукраїнських позицій, які, в принципі, є серед цих країн, ну, на Близькому Сході так точно. І абсолютно очевидно, що японці нам достатньо серйозно, до речі, допомагають, набагато більше, ніж, може, навіть Україна зробила для того, щоб нам допомогли. Тобто Японія явно побачила в Україні певні можливості. І я просто хочу зрозуміти, що саме вони бачать, чому. І, ну, і очевидно, що Японія бачить небезпеку в союзі Росії і Китаю. Тому дуже цікаво зрозуміти, що вони думають і як вони відчувають. Бо ви ж самі кажете, що з одного боку вони ніби не знають, але з іншого боку, от ви бачите, як вони себе показали за ці два роки. Значить, вони зрозуміли, що є шанс. От тому дуже важливо зрозуміти от те, що от тоді було, навіть коли ще не все так очевидно було, розумієте, до чого я веду. Те, що я зараз скажу, якщо б мене слухали японські дипломати, японські політики, я попросив би їх вимкнути динамік. Це не те, що буду якісь нецензурні слова казати, а те, що є насправді, що знається. Тобто це така, так би мовити, ну, загальне знання, яке не фішується, але все це розуміють і не акцентують. В своїй зовнішньополітичній діяльності Японія є сателитом Сполучених Штатів Америки. Тобто, що скажуть американці, то японці роблять. Вони не проводять самостійної зовнішньої політики через те, що вони не можуть проєктувати свою силу, так би мовити, за допомогою війська. Ну, давайте так, трошки тоді історії, щоб було все більш-менш зрозуміло. Якщо вам дасте 5 хвилин, прошу, пане Андрію. Я навіть менше. Справа в тому, що Японія в 45-му році, звісно, програла Другу світову війну. Але японці відрізняються тим, що вони вміють приймати не тільки свої перемоги, а й поразки. Я не буду там розповідати про цю всю історію, чому це відбулося, це зіткнення Сполучених Штатів, Сполучених Америки. Але японці, коли прийшла ця окупаційна адміністрація, їхній прем'єр-міністр тогочасний, не буду теж називати імена, боюся збитися, бо я ж таки спохибив цю історію, він прийшов до американців, він сказав, ми хочемо бути гарними людьми, які програли війну. Тобто ми все розуміємо, ми приймаємо реальність, давайте, значить, якимось чином, значить, співпрацювати. І не дивлячись на те, що Японія – це перший раз, коли була окупована за всю свою історію, до того це перша спроба відбулася аж в 13 столітті, коли монголи, які захопили Китай, і монгольська династія Юань намагалася захопити Японію двічі, і саме звідти походить той термін камікадзе, бо двічі є монгольський флот, який намагався висадити десант на острів Кюсю, був несподівано розкиданий, потрощений штормами. Тобто тайфун прийшов, хоча в той час ніяких тайфунів не повинно бути, і японці це сприйняли як те, що це є божественний вітер, камікадзе японською мовою, який захистив Японію від цього вернення. Тому що чисто в військовому плані японські самураї, хоча й мужньо билися, але якщо б монголи змогли б
своєю кіннотою висадитися, то самураї б не встояли, тому що була різна тактика бою. То вже монголи вони використовували таку групову тактику великими з'єднаннями. Тоді, як в Японії, це більше йшлося про такі індивідуальні двобої. Ну, тобто, все на тому скінчилося, в 13 столітті нічого не вийшло, після того Японія ніяких проблем не мала зовнішнім ворогом. І ось в 20 столітті, 45-й рік, ніякі камікадзе, вже тоді пілотів не знали, які пілотів і людей торпед, яких торпедні апарати просто запаковували, відправляли керувати цими торпедами, людьми-торпедами, підводними лодками, оці літаки, які відправлялися в один тільки шлях, і це називалося камікадзе. Тобто японці програли війну, і вони прийняли це. І вони тоді, як раціональні люди, окей, добре, що ми можемо від цього мати? Вони прийняли американський зонтик, цей парасольку, яку вони, я, вибачте, я просто ще з тих часів там більше російську цю пропаганду якою слухав, тобто парасольку, атомну парасольку, захист Японії, натомість Японія в своїй конституції відмовилися від війська. Абсолютно. Вони залишили так звані сили самооборони, які, ну, є де-факто військом, але за конституцією заборонено їх відправляти кудись. І оці пацифійські, ну, приблизно те саме, що в Німеччині. І ці пацифійські настрої, вони дуже сильні в японському суспільстві. І спроба останніх урядів якось поміняти конституцію і вже бути не тільки гаманцем Сполучених Штатів, але й допомагати збройними силами, а гаманцем, тобто система була така. Американці кажуть, ми йдемо туди, ми відправляємо вояків, ви за це платите. Ну, от приблизно така система була. Ну, і тобто Японія теж відкриває, як ви бачите, для нас свій гаманець, але ніякої зброї, хоча вона має, звісно, високотехнологічні зразки, нам не надсилає. Ну, приблизно от така ситуація. Тобто вона йде такому, ну, як є той, хто веде, і той, хто слідує. От Японія в тому плані і веде за Сполученими Штатами. Тобто вони використовують силу Сполучених Штатів і проводить свою політику, допомагаючи Сполученим Штатам саме фінансово в реалізації зовнішньополітичних планів. Я можу вам сказати ще таке, що було більш по-людськи. У мене є добрий друг, він такий старої самурайської родини японської. Тобто з таким добрим шляхетним корінням, у них там був свій маєток в Кіото. Він мені казав, от подивись, каже, на науково-фантастичні фільми. Ти бачив колись-небудь, щоб в цих науково-фантастичних фільмах, де там якийсь міжнародний екіпаж на якомусь кльоті. Ти бачив коли-небудь, щоб японця показували капітанам? Я кажу, ні. Він каже, от це воно і є. Штурман там так, якийсь технік-механік так, капітан ні. Це і сам японець мені це й казав. Ну, це дуже цікаво, от особливо враховуючи той факт, от ми сьогодні з вами говоримо, а тут, до речі, цікаво, якраз пішли цікаві процеси, японський ринок доволі серйозно гепнувся, і не тільки. Я так бачу, в цікаві часи ми живемо, щоб ми зараз з вами не говорили в день, коли потім будуть розказувати про якийсь там кривавий серпень, день кривавих самураїв, там придумуючи. Опять кажуть, що японці в усьому винні, як і в 90-му році. Ладно, менше з тим. Повертаючись, ну, економіка – то така історія, повертаючись до от нашої теми, до розмови, мене насправді більше все цікавить. І от, власне, я ж його питав про те, дійсно, чи можна говорити, що, ну, скажімо так, японський в певному сенсі мілітаризм, от якраз після 24 лютого 22-го року і всіх тих подій, які почалися в світі, знову прокинувся, і хижа посмішка імператора Хірохіто до 45-го року знову панує над японськими островами. Прошу. Ні, то я б не сказав це. Тобто, знов-таки, те, що роблять японці, тобто американці на певному етапі сказали, годі бути гаманцем, треба, щоб ви не тільки гроші давали, але й самі намагалися, приймали участь, наприклад, в цих виборчих місіях за кордоном. А японці вже заборонено свої війська використовувати ці сили самооборони. Ну от вони прийняли закон там, що не на
виявляє, але тільки не в бойовому складі, а знов-таки не капітаном, техніком, штурманом. І, тобто є певна частина еліти, яка зацікавлена в тому, я не знаю, чи зацікавлена, чи їх там американці не це штовхають для того, щоб вони більш активно займалися тими. З іншого боку, є, звичайно, вони бачать потенційну загрозу Китаю, тому що вони ж разом з американцями цей Китай, так би мовити, і виростав, тому що його китайці, вони виплачували постійно великі суми компенсації за ту шкоду, яку вони вчинили в Другій світовій війні, окупувавши значну частину китайської території, вони платили, вони от платили, і ось в результаті цього Китай тепер стає абсолютно от конкурентом Японії, навіть у сфері виробництва, вже не кажучи про мілітарну сферу. І тому це виникає певне занепокоєння. І у Китаї є такий веселий сателит, який називається Північна Корея, яка постійно запускає свої ракети так, що вони літають над японською територією і плюхаються десь у цей у Тихий океан, там падають. Звичайно, це ну, японці якось не дуже. Але ось вони почали свою програму ракетобудування, тобто вони вже почали запускати свою субтитру, що вони не робили, бо це було заборонено американцями, тепер американці їх спонукають. З того, що я знаю, що японці там вже свої, це ж та ж сама корпорація Mitsubishi, яка випускала один з кращий винищувач часів Другої світової війни Zed, то вони теж починають розробляти чи розробляють, ну, я не фахівець, свій літак. Тобто щось відбувається, але не певно, що Японія от якісь такі агресивні мають, вони скоріше думають про свою оборону, тому що вони вважають, і це справді так до певної міри, що їхні острови, оця культура, країна, яку вони створили, це такий маленький рай, і він таким і є. Вони живуть як приблизно одне велике село, ну, я не кажу, що знають один одного, але це один з найнижчих показників злочинності у світі, при тому, що там 120 мільйонів населення, одна з найбезпечніших країн, фантастичний сервіс в усіх сферах, фантастична пунктовість. Все, що виробляють японські ці виробники, це найкращої якості. Я якось був здивований, як мене попросили один раз знайомі привезти з Японії цей м'яч для художньої гімнастики. Виявляється, що і тут оці японські м'ячі найкращі. Ну, тобто ці такі речі. Японія в тому сенсі – це фантастична якість, фантастична, так би мовити, увага до деталі, фантастична актуальність. І тому вони в цій якості виконавця, рівних їм немає поки що. А от, пане Андрію, тоді я зараз спитаю, от що, я думаю, ви як людина, яка не байдужа до долі Японії, ви точно пам'ятаєте, як нещодавно японський прем'єр-міністр їздив в квітні місяці виступати, ну, ще їздив в Америку з візитом в США. І пам'ятаєте, я думаю, цей вікопомний, на мій погляд, виступ перед Конгресом, звичайно ж, де я чесно, я спеціально потім передивлявся, ну, там, з перекладом, звичайно, ну, в смислі англійською, ще й з перекладом, і англійською передивився, щоб нічого не упустити. І я скажу, я, ну, може, виправте мене, але мені здається, я такого з часів Другої світової війни не чув, коли японський політик звернення до, от чому я вас питав з приводу того, чи можна говорити про те, що Японія досі просто сателіт і все. Бо людина зовсім не таким тоном говорила, я думаю, ви звернули увагу. Там було сказано, ну, там, я своїми словами передам, але, ну, слова були прям дуже... Прям от вообще. Тобто суть яка? І суть для тих, хто не розуміє, про що мова, суть була приблизно така. Там же ще він ще й приїхав виступати, що характерно, адвокатувати допомогу Україні, нагадаю. Це ж дуже цікаво. І от він сказав таке, що якщо Америка більше не зацікавлена, типу, захищати інтереси своїх союзників на Близькому Сході, то Японія цілком здатна сама
себе захистити і сама здатна проводити свою політику. Тобто, я чому вас питаю? Тому що це було не мої там якісь там заключення. Це слова японського прем'єр-міністра. І ну я бачив, що там навіть американські політики, ну там багато хто там аплодував, а багато хто сидів з таким виглядом, що ніфіга собі, от це, що ти ребята не тільки мангою вже стали цікавитись, да? Чуть-чуть. Я до чого веду, розумієте? От я, звичайно, про японський мілітаризм я пожартував, але я дуже багато зустрічав публікації в японській пресі про те, що японці почали трошки по-іншому бачити своє майбутнє, і чому, власне, Україна раптом з'явилася на радарах. Ну, тому що, по-перше, Росія для них ворог, вони розуміють, їх головний біль, щоб Росія і Китай не створили міцний союз, а головне, що вони цілком собі бачать світ, в якому японці стають регіональним лідером, навіть якщо американці звідти потихеньку відходять. І в союзі там з Індонезією, з Індією і так далі, вони стають протидією Китаю і, по суті, таким, знаєте, в певному сенсі, навіть гарантію безпеки судноплавства і так далі, тому подібне. Тобто, все ж таки, чи не здається вам, що японці все-таки стали знову себе бачити не просто людьми, які роблять, як ви кажете, прекрасну там продукцію, красиво малюють, там, ну, все те, за що ми любимо Японію. А от дійсно трошечки згадали про те, ким Японія намагалась бути, умовно кажучи, з другої половини 19-го по 1945 рік. Ну, ви розумієте, що порівнювати військові можливості Сполучених Штатів Америки з японськими, ну, це неможливо. Тобто Японія, ще раз повторюю, вона може до цього готуватися, вона більше готується до оборони, я не знаю. Ну, є не фахівець в цьому. Їх же 100 мільйонів, пане Андрію. Велика нація, хоч і старіюча. 100 мільйонів – це багато людей. Ну так, просто те, що викликало, там, мені здається, оцей меседж японського міністра був такий, ну, бо це є певний відчай, тому що якщо Америка це не буде виконувати свою традиційну роль міжнародного поліцейського, у всіх матимуть, то всі матимуть проблеми. І великі проблеми. І зрозуміло, що без цього ну, от неможливо там стримати Китай. Тобто всіх зусиль всіх країн, якщо Китай там вирішить напасти, того не буде. Але ж японці теж, ну, вони намагаються це робити, але як люди раціональні, чудово розуміють обмеженість своїх сил. Ну, от приблизно у мене такі відчуття. Ми подивимось, поки що я не бачу такого якогось агресивного духу. Ну, ви повинні теж розуміти, дана важливу річ, що японське суспільство, воно дуже неоднорідне. Є певна еліта, яка ну, мислить зовсім, ну, я би не сказав би, ну, по-американськи чи по-європейськи, але вона, ну, абсолютно вільна в своїх думках, і вона така, ну, розумна, сильна, агресивна, ну, в сенсі. Але, тобто, це один, так би мовити, полюс, а інший полюс – це 5% чи 98% японського населення, якого влаштовує все так, як воно є. Тобто це не те, що там національні підйоми, всі побігли там, значить, з бажанням воювати, як в Росії. Такого немає. Тобто японців цілком влаштовує їх сите, забезпечене і дуже комфортне життя. Справа в тому, що Японія одна з найкомфортніших для проживання країн у світі, які тільки можливо уявити собі. І ніхто цього комфорту позбавитися не хоче. Тобто те, що робиться, це не те, що в них там щось там прокинулось, а те, що вони бояться, що Америка піде. Вони залишаться один на один з Китаєм, з Північною Кореєю і з тим, що ж треба робити, звісно. І, звісно, вони починають, так би мовити, чухатися в тому напрямку. Політики, які це розуміють, там штовхають ці закони. Але ви розумієте, що японська вулиця проти того. І ці всі зміни в Конституції, які намагаються протиснути, вони зустрічають великі протести. З боку вулиці антивоєнні демонстрації, вони дуже, ну, от цей пацифійський дух, він дуже сильний. На це треба зважати. Тобто є необхідність. Але є і протидія масці цьому. Тобто ніхто не хоче воювати, помирати, всім так і так добре.
Ну, то я не сумніваюся, але от знову ж таки, виправте мене, от з того, що я так уривками читав про Японію, я от забув цей термін, як у них називається, оці одинокі люди, які живуть в дуже маленьких комнатушках, там, умовно кажучи, от я забув, як цей термін називається, пробачте, будь ласка. І це велика суспільна проблема. Так от я теж зустрічав там таку історію, що по великому рахунку нова мілітаризація для Японії – це вихід. Тому що там є величезна кількість людей, яким складно знайти роботу, які там кудись не вписалися. І раніше для цього виходом в суспільстві була армія. Ну, зараз у них до них навіть цю армію не дозволяли називати. Це були військово-поліцейські сили. От що вам з точки зору такої історії? Ну, хікоморі це називається. Хікоморі, тобто люди, які ну, просто не бачать сенсу виходити назовні і все влаштовує, живуть за рахунок там батьків чи роблять якусь елементарну роботу онлайн. Та розумієте, що просто в Японії знайти, залишитися без роботи, це треба дуже, так мовити, старатися. Будь-який Макдональдс вам платить 1000 єн за годину, а це приблизно, ну, було $10, зараз є навала менше, тобто ви можете там, ну, заробити $80 на день, не маючи ніякого фаху, абсолютно. Ну, $80 помножити, ну, це нормально, є гроші для того, щоб знімати невеличку кімнатку і там їсти, спати, і все влаштовує. В Японії є проблема з асексуальністю, тобто молоді люди, які не займаються сексом і не прагнуть встановити її стосунки між, так би мовити, більш різними полами, це теж є певна проблема. Я б сказав би так, ну це ж я хочу, якщо японці слухали, то я б попросив би вимкнути їх наміки. Знаєте, є такий фантаст широковідомий Роберт Шеклі. Здається, є така оповідь про те, як люди досягли безсмертя. І до яких наслідків це призвело? Здається, це Шеклі, я не пам'ятаю точно, але точно це от фантастика. І почалося з того, що, тобто, ви маєте безсмертя, і ви можете померти від якогось випадку, аварії, катастрофи. І що трапилось? Люди перестали спочатку літати в космос, ну, тому що це небезпечно. Потім люди перестали літати літаками, потім люди перестали їздити авто, бо можна загинути в авто, потім люди стали виходити з будинків. От приблизно така ситуація відбувається в Японії, тому що коли у вас сите, повністю забезпечене життя, ну, нащо рвати, нащо кудись, ну, пхатися, чогось досягати, якщо... Ну, навіть, я кажу, в Макдональдсі можна заробити, там будь-які оці магазини, які працюють 24 години на добу, ну, ніякої кваліфікації не потрібно, там іноземці, ну, навіть іноземці можуть працювати. І, до речі, це теж дуже такий важливий аспект. Японці дуже обережно ставляться до імпорту іноземної робітничості. Наприклад, я жив, ну, в будинку, мав там квартиру свою власну, у нас сміттярі, прибиральники всі були японцями. Тобто це не філіппінці, не тайці, ні якісь малайці з низькою. Вони волюють, щоб їх навколо оточували одні японці, тому що, я ж кажу, це як одне велике село, і головне, щоб навколо були свої, і це от і тоді це відчуття безпеки, і тоді ніхто не нічого, так би мовити, ризикувати. Ну, японське прислів'я це цвях, який вилазить, його забиває. Тобто для японців треба бути як всі, перш за все. Якщо ти не такий, як всі, значить ти якийсь підозрілий. І ти починаєш дивитися навколо, всі тобі починають на тебе шикати, бо ти не такий. І це, ну, не стосується, звісно, японської еліти, якою виключені, умовно кажучи, 5%, а 95% це було однаково, все було як у всіх. І сподіватися на те, що ці люди якимось там мілітаризмом, ну, якщо їм не промиють мізки, звичайно, як це відбувалося під часів Другої світової війни, коли вони вважали свого імператора богами, Японію землею богів, які захищали цей божественний вітер камікадзе, то нічого з того не буде.
Ну і тоді, напевно, от найбільше питання. Я думаю, тут ви точно, пане Андрію, погодитесь, що японці бачать нас важливу країну з точки зору того, що ми можемо стати точкою опори, якщо Росія і Китай будуть продовжувати своє зближення, що для японців, звичайно, мені здається, є дуже небажаним розвитком подій, звичайно, то Україна може стати однією з точок протистояння всьому прекрасному історії. То от мені дуже цікаво, особливо згадуючи про Чорноземи і так далі, чим ми можемо, умовно кажучи, в хорошому смислі купити японців, тобто, окрім чорноземів, тобто, чим ми можемо бути цікавими? Що, я не знаю, от що для них було би цікаво, що можна було би їм запропонувати, от умовно уявіть собі, що я не журналіст, а от вас би викликали, наприклад, зараз там, не знаю, на МЗС і сказали, що, от ви людина з великим досвідом, що японців цікавить, що їм запропонувати? Це дуже важке питання, тому що, відверто кажучи, запропонувати мало що є. У мене є персональний досвід, це ж не просто так, я кажу. До мене звернулася найбільша японська будівельна компанія, коли я ще працював в університеті, і вони зразу сказали, що вони роблять headhunting, тобто пропонують мені роботу, щоб я кинув свій університет і очолив представництво цієї компанії в Україні. Знали, що я там займаюся архітектурою, садами і все таке інше. Тобто ця компанія, більшість японського будівництва, такого масового, прекрасні будинки, які виготовляються на заводі, і потім на місці їх дуже, ну от там, де треба будувати, дуже швидко їх збирають. І вони хотіли такий завод відкрити в Україні, орієнтуючись на те, що це буде поставлятися не тільки на український ринок, а перш за все на Близький Схід. І що маючи такі транспортні можливості, тобто ми маємо там якийсь ліс, ми можемо поставити будівництво десь, умовно кажучи, на Дніпрі, і потім цими кораблями річка, море відправляти, це завантажувати оці вже елементи цих будинків, відправляти їх на Близький Схід. А чому на Близький Схід? Тому що там в цих Арабських Еміратах є потреба там селити цих найманих робітників з Бангладеш, з Індії, які там працюють. Тобто це не для арабів, а це для цих. І, звичайно, там може там поставляти на український ринок. І, тобто, вони там, мій, коли був я на літніх канікулах, я кожне літо ходив в Україні, ніколи не відривався, ніколи, до речі, не збирався мігрувати в Японії. Це була моя робота, бо я як дослідник Японії, як казав, що у мене не було тут матеріалів і можливості досліджувати, я тільки міг це робити там. І вони приїхали сюди в Україну і почали, і один із варіантів був відкрити цей завод, побудувати у Василькові. Вони зустрілися з тодішнім мером Василькова, який теж мав підприємство, яке вирощував гриби. Коли його спитали, звідки вивозити робочу силу, чи є у вас тут робоча сила, він сказав, нема, все вивозимо з Західної України. На тому японці закрили цей проект, розвернулися і поїхали. У нас немає робочої сили, ми такі ж старі, як і всі інші. Ну і плюс наші проблеми з нашими законами, нашою податковою. Ми все ж розуміють. Є представництво всіх великих японських компаній тут, в тому числі ту, яку я розвивав. Вони зацікавлені в ринку для того, щоб збувати свою продукцію. Звісно, що в порівнянні з Росією ринок цей малий. Ну ви ж знаєте, що в Росії всі будівники японські, Нісан, Тойота, побудували свої заводи з зборки машин. Чому в Україні жодного нема? Відповідь та сама. Наша корупція, наша жахлива податкова система, наші силові органи з цими перевірками. Ну, тобто, японці розуміють, там навіть вони можуть там працювати в Ірані, з Путіним тим же самим. Путін сказав, окей, значить це окей, це тверде слово, їх ніхто не чіпає, вони спокійно свій завод побудували.
У нас же то санепідемстанція, то місцевий там якийсь. Ви тому заплатили, мені не заплатили. Ну це ж жах, ну ви ж знаєте це все. Ну і тому японці, ну, виробництва немає, тобто те, що, ну, може, я щось помиляюсь. А, намагалися в яблука вирощувати, і то їх там по цій схемі, мій приятель цим займався, тут українець, їх витіснили. Тобто не вдалося їм яблука вирощувати, оці славетні фудзі. Тобто є представництво, які продають на місці обладнання. Ну, ось з того, що я знаю, це і все. А, ще збудували на Західній Україні, здається, пару цих заводів, які виготовляють електротехнічне обладнання для західних фірм та японські корпорації. Там два, здається, цих заводи побудували. Ну і звісно, Japan Tobacco, японський табак, одна з найбільших корпорацій в світі, має завод, виготовляє цигарки. Ну, приблизно от така картина. Я чому питаю? То, ну, те, що у нас така ситуація, я тут навіть сумнівів немає, тому що Україна, напевно, чемпіон світу з, уж вибачте за таке слово, з будь-яких можливостей, це факт. Але, враховуючи те, що світ змінюється, і доволі серйозно змінюється, і це очевидно, і це тектонічні зсуви, і те, що, повторюся, судячи з того рівня допомоги, який навіть серед країн G7 нам надає Японія, при тому, що це дуже далека для нас країна і так далі, то чи є смисл Україні пробувати саме на японському напрямку якось от посилюватися в усіх смислах? Чи є в цьому, чи бачите ви в цьому перспективу? От я б так сказав. Знаєте, японське є таке слово, яке називається укедзара. Укедзара. Укедзара, сара – це тарілка, а уке – це, значить, укерує слово. Тобто ти приймаючи тарілку. Тобто для того, щоб покласти, треба надійна приймаюча тарілка. От поки ми цю приймаючу тарілку не зробили, ніхто з нами справи не мати не буде. Японці не хочуть ризикувати, я ж кажу, вони ці люди, їм не потрібен ризик, їх цікавить довгострокові програми. Я ж працював в відділі стратегічного планування одної з п'яти провідних японських компаній, Марубені. Це такий мозговий трест, фактично. Це універсальна торговельна фірма, яка займається організацією всіх компаній, які це як великий авіаносець, а навколо нього маленькі ці кораблі, які вона організує, забезпечує фінансування, логістику, юридичний супровід для всіх компаній, які хочуть там на якісь ринки. Ну, і оце було головний вимог. Те, що якщо у вас є надійна оце укидзару, оце тарілка, на яку ви можете приймати оці там проекти, гроші, послуги, то ми тоді працюємо. Якщо тої укидзара немає, то про що говорити? Це ж просто як болото все кидати, все вона вам. Я тут недавно прочитав на Фейсбуці, це я кажу, що прочитав, то знає людину, яка наш хірург, який їздив на стажування Японії, де він випадково познайомився з власником найбільшої компанії у світі, японської компанії, яка займається телемедициною, яка запропонувала зробити те саме в Україні. Тобто вони мають цей мінімальний кіт для того, щоб робити набір діагностики, там він одну валізу, і відповідно доктори на відстані, фахівці можуть давати консультації, і цей і власник цієї компанії пробив кредит від японського уряду і сказав, що те, що не буде вистачати, я додам сам, бо вам треба допомагати. Ну, можете здогадатися, чим це все закінчилося. Нічим, тому що наше міністерство цього охорони здоров'я. Вони передали декілька там охорони здоров'я, не пройшло. Тобто вони довго-довго це морили, японський цей уряд плюнув, забрав той кредит. А, до речі, декілька таких от наборів було передане в наше військо, і саме було орієнтовано для того, щоб надавати медицинську допомогу саме там, на полях Кії, тобто телемедицина, це на відстані. Наше Міністерство оборони сказало, що все окей, давайте. Ну, от Міністерство охорони здоров'я на тому всього поставило великий хрест, на тому ця велика допомога і закінчилась. Ну,
скажіть, будь ласка, ну при притомному розумі можна мати справу з країною, в якій такий уряд, такі бюрократи? Я не знаю, правда чи це ні. Ну я думаю, не знаю, правда, пане Андрію. Думаю, 100% правда. Ну власне, цей ефір це так просто. Я сподіваюся, що це не просто там, знаєте, голос вп'ющого в пустелі, але все-таки я дуже сподіваюся, що ми будемо. Ну у нас вибору просто іншого нема. Ми змушені будемо шукати такі країни, з якими можна вибудовувати більш тісні стосунки на підставі геополітичних, економічних інтересів. Я дуже сподіваюся, що Японія буде одною з цих країн, тому що у Японії є об'єктивна зацікавленість Україною, мені здається, вона викликана геополітичними питаннями. Вони розуміють, що якщо Україна зможе стати реальним конкурентом Росії, і Росія не стане підніжкою для Китаю і їх кормовою базою, це для них ок. Відповідно, дуже хотілося б, щоб ми це теж це зрозуміли і спробували, як ви, вибачте, як ви сказали, як ця тарілка називається, ще раз нагадайте, будь ласка, це слово японською. От дуже от прям хороше слово. Дуже сподіваюся, що все-таки дійде до багатьох людей, що нам пора. Нам треба самим змінитися для того, щоб відповідальність, послідовність, пунктуальність, дотримання слова. Ну, от, власне, будемо пробувати хоча б піднімати цю проблематику. Дякую вам дуже за розмову. Це був пан Андрій Некорчевський, японіст, перекладач, професор. Дякую вам дуже за розмову. Ну, от, власне, є про що подумати. Побачимось, почуємось.